Пісков заявив про зміни цілей спеціальної воєнної операції. Власне, що сталося, чому такі зміни і на що ці зміни? Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами це все дуже швидко проговоримо. Головний рот кремлівського диктатора Путіна Дмитрій Пісков заявив про те, що тепер головною ціллю спеціальної воєнної операції, він ще й досі боїться називати це слово війною, хоча так як Пригожин критикує Путіна і називає війну війною, Пісков поки що робити боїться. Так от, він сказав, що спеціальна воєнна операція має тепер наступну ціль – зробити так, щоб Україна не стріляла по території Російської Федерації. Тобто це зараз головна ціль. Не демілітаризація, не денацифікація, не будь-що інше, що вони вкладали, не наближення НАТО, ні будь-що інше. Сьогодні головна ціль – зробити так, щоб Україна не стріляла по території РФ. А тепер виникає дуже просте і логічне запитання. А скажіть, будь ласка, а до нападу ми хіба стріляли по території Російської Федерації? Можливо, щоб ми перестали стріляти, вам треба піти з нашої території? Але цим слабоумним покидькам дійсно інколи дуже тяжко знаходити правильні рішення в критичних ситуаціях. І ось якраз таки ця заява виглядає дуже смішною, лицемірною, ницею і дуже-дуже примітивною. Власне, мої дипломатичні джерела говорять, що в росіян є проблеми із снарядами і якраз таки пік завершення запасів буде спостерігатись на грудень. Зрозуміло, що нам до грудня треба дожити, і наші деякі військово-політичні керівники вже давно по 10 разів говорили, що мають ці снаряди завершитись. Але, тим не менше, така інформація поступає від західних дипломатів, і, скажімо так, не поділитись нею було б теж не зовсім правильно. Також варто сказати, що росіяни передали технології виробництва кинджалів та деяких видів ракет та снарядів китайцям. Це ті види ракет, які вони не вміли будувати самі, які вони не могли будувати самі. Ну і вони передали їх в Піднебесну. Зрозуміло, що платою за передачу цих технологій буде, ви знаєте, що ракети. Зрозуміло, що будуть давати ракети, тому будуть поповнювати свій потенціал. Росія робить не так багато ракет в місяць, як би їй хотілося, витрачає в рази більше. Але якщо Китай за ці технології буде постачати в Росію ракети, це може призвести до дійсно дуже такого негативного сценарію, коли Росія буде постійно поповнювати свої арсенали, свої запаси, і це буде дуже такою важкою ношею. Хоча ми не виключаємо, що і Захід може заблокувати передачу таких ракет, от наклавши на Китай санкції. Ну і друге, Росія стратегічно втрачає свою незалежність, коли піде на поводу Китаю, буде залежати і від їхніх технологій, і від їхніх поставок, і від їхніх рішень в Пекіні. І тут Україні теж треба правильно включитись, зманіпулювати і обіграти Росію, зробити так, щоб вона назавжди залишилась васалом Китаю. Ще одна річ, яку теж варто розуміти, це передання технологій Китаю перетворює Китай уже в головного спадкоємця Радянського Союзу. Тобто ці технології виробництва ракет, вони не російські. Ці технології – це радянські і пострадянські. І сьогодні Росія втратила землі, втратила вплив і втрачає технології. Програвши в війні, вона втрачає армію. Тобто найбільшою зараз державою світу лівого блоку буде Радянський Союз, а не Росія. Раз. Найбільшим протистоянням альтернативної Штатам буде не Радянський Союз, а точніше нова варіація Радянського Союзу – Китай, а не Росія. Ну і зрозуміло, що і в дипломатичному представництві вже дуже часто Китай, базуючись на зустрічах, говорить, що це представляє не тільки себе, але і офіційну дипломатичну Москву. Тобто це теж говорить про те, що Росія втрачає всі напрямки, в яких вона колись мала свою суб'єктність. Ну і тепер вона буде залишатись фасалом. Ну, але Росія хоче врятувати ситуацію, і росіяни запускають свій найкрутіший, найміцніший пул, переговорний пул – це Південна Африканська Республіка. Путін надоумив південноафриканського президента сказати, що він запускав своїх представників, які поїдуть в Україну і в Росію, щоб, власне, помирити дві держави на умовах Росії. І ось таку заяву зробив південноафриканський президент, який закликав, власне, обидві країни дослухатись до його лідерства. Ну, скажімо, такий собі Мандела 2.0.
Ну, от, ну, скажімо так, побажаємо йому удачі і успіху. Нехай спершу прийме Путіна і заарештує його згідно Римського статуту, який він свого часу приймав, а не робить ось ці недолугі, безглузді дипломатичні заяви. Ну і в мене до вас запитання. Як вам нові цілі, щоб Україна перестала стріляти по території Росії? Чи не змінить Росія свої цілі через тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте лайк і дзвіночок. Безпечного дня і до зустрічі.